65 нападів на журналістів було вчинено в Україні протягом року. Це дані моніторингу національної спілки журналістів. Найчастіше силу проти медійників застосовували у Києві та області, за словами голови Нацспілки Сергія Томіленка. Ситуація із безпекою представників змі в Україні залишається тривожною. Хоча він зауважує, що після проведення парламентських слухань із безпеки журналістів нас поліція почала оперативніше реагувати на випадки застосування сили проти медіа.